Тернополянка Валентина Цупер прийшла у поліклініку, щоб дізнатися більше про бюджетну програму. Розповідає, у її 10-річного сина Матвія інвалідність. У нас була пологова травма дитині. Зараз 10 років, там брахіоплексопатія, він погано володіє лівою рукою. І тому процедури нам показані реабілітації 2-3 рази в рік. І тут великий плюс, що можна прийти саме на визначену годину і зробити все швидко. Сьогодні я прийшла без дитини дізнатися, які умови і коли можна прийти і оздоровити дитину. Консультує Валентину лікар-педіатр відділення відновного лікування Наталія Щідловська. Вона розповіла, як стати учасником бюджетної програми. Вузький спеціаліст складає індивідуальну програму реабілітації, тобто є такий бланк, він давно діє, з 2009 року, він складає бланк, що потрібно у цій дитині і скільки разів дитина має пройти реабілітацію. Цей документ разом з випискою про стан дитини, який, власне, оформляє педіатр, тому що педіатр володіє всією базою і ортопедією, і неврологією, тобто вся збірна наука – це є педіатр. І тоді педіатр пише виписку про цю дитину і направляє на соцзабез. Соцзабез дає запрос на медичну установу. Підписується трьохсторонній договір. З цим підписаним трьохстороннім договором батьки з дитиною приходять до нас на реабілітацію. Ось у цьому центрі учасники програми проходять реабілітацію. У цьому центрі є 4 відділення – водолікування, відділення теплолікування, фізіотерапевтичне відділення і відділення лікувальної фізкультури і масажу. У реабілітаційному центрі є кабінет гідромасажу, басейн, сольова кімната. На сьогодні Тернопільська дитяча лікарня – єдиний лікувальний заклад міста, в якому діє бюджетна програма з реабілітації дітей з інвалідністю, розповів медичний директор з поліклінічної роботи Володимир Кучма. За його словами, в Україні таких закладів 42. Якщо в минулому році програма 25.07.100, так вона називалася, вона стосувалася щодо надання реабілітаційних послуг тільки дітям з інвалідністю з ДЦП. На сьогоднішній день вона перейменована урядом і Верховною Радою на реабілітацію дітей з інвалідністю. Тобто будь-яка дитина, незважаючи чи діагноз ДЦП, чи бронхіальна астма, чи різні гастроентерологічні чи неврологічні порушення, вона може пройти в нашому відділенні реабілітаційні послуги. На лікування дитини з інвалідністю виділяється в середньому 16 тисяч гривень, на лікування дитини з інвалідністю підгрупи А виділяється 25 тисяч гривень на курси лікування. Ця сума 16 тисяч, це вона виділяється на один рік. Анастасія Чичко, Андрій Бодак. Новини на Суспільному. Тернопіль.